Що зміниться в Україні з 1 жовтня? Давайте розглянемо приклади. По-перше, масове надсилання повісток «Укрпошти» для військовозобов'язаних. Уряд виділив майже 72 мільйони гривень на друк 900 тисяч рекомендованих листів до кінця цього року. Тобто порівняємо, за майже половину вересня відправили 6 тисяч, а тепер щомісяця надсилатимуть по 300 тисяч. По-друге, з 1 жовтня ліміт на перекази з карти на карту – 150 тисяч гривень на місяць. Важливо це для фізосіб. За інформацією Нацбанку, нововведення тимчасове, діятиме на півроку. І таким чином запобігатиме використанню платіжної інфраструктури в протиправних цілях. Для кого існує виключення? Ліміт не застосовується до рахунків волонтерів, які відповідають критеріям, а також до людей, щомісячні доходи яких офіційно перевищують суму встановленого обмеження. За даними НБУ нововведення не вплинуть на 98% клієнтів, бо ж вони щомісяця не переказують по 150 тисяч гривень. По-третє, з 1 жовтня мінімальний розмір допомоги по безробіттю зросте на 500 гривень – з 2500 до 3000. Таке рішення ухвалив Державний центр зайнятості України. Підвищення надаватимуть тим людям, які мають щонайменше 7 місяців страхового стажу за останній рік, а також зареєстрованим переселенцям. А от в кого немає стажу, розмір допомоги залишиться на рівні 1500 гривень. Четверте нововведення. У жовтні українці отримують перші виплати від національного кешбеку. Громадянам компенсують 10% від вартості куплених ними українських товарів. Накопичені гроші приходитимуть на картку раз на місяць, до 20-го числа. На що ж їх можна витратити? Зокрема, на медичні та комунальні послуги, кіно, спорт і військові облігації. І топ-5 закриває ще одне нововведення. У жовтні переводити час на зимовий будемо востаннє. Раніше в Україні годинник переводили двічі на рік. За новим законом весною 2025-го вже робити цього не будемо. Остаточно повертаємося до зимового часу. У ніч із 26 на 27 жовтня. О 4 ранку переводимо на годину назад. А важливу та актуальну інформацію для вас підготували Даниїл Приходько, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».